першому діловому новини. В студії працює Анна Кошман. Вітаю вас. Афера на 42 мільйони гривень колишньому керівнику держпідприємства «Укрхімтранс» АМІАК Віктору Бондику, якого підозрюють в зловживанні службовим становищем, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За даними слідства, Бондик організував незаконну схему. Замість безкоштовного використання ґрунту закупив бентонітову глину, яку видобувало підконтрольне йому підприємство. А потім, як гендиректор «Укрхімтранс» АМІАКу, безпідставно перерахував пов'язаним з ним фірмам 42,5 мільйони гривень за непотрібний матеріал. Бондику повідомили про підозру, однак місце перебування підозрюваного не встановили. Відповідно, про підозру йому повідомили письмово. Об'єднану гірничо-хімічну компанію, що мала стати першим номером у списку об'єктів великої приватизації, таки продадуть. Торги перенесли з 31 серпня на 29 жовтня. Головно, бо до конкурсу допустили лише одну компанію. Нині розраховують поповнити список потенційних інвесторів. Втім, прогнози експертів не втішні. Нарікають не лише на інвестиційну привабливість підприємства, яка стоїть під питанням, а й саму організацію, підготовку аукціону. Про що мова? Дивіться у сюжеті. Велика приватизація на старті – спроба друга. Після новин про скасування аукціону з продажу титанового гіганта об'єднаної гірничо-хімічної компанії, в уряді заявили, виставлять підприємство на повторний продаж, а у фонді держмайна назвали нову дату – 29 жовтня. Умови ті ж самі – стартова ціна лоту – 3 мільярди 700 мільйонів гривень. Водночас очікування у фонду вже інші. Наразі планують отримати від приватизації ОГХК більше стартової ціни, оскільки розраховують на низку нових стратегічних інвесторів. Чому ж не вдалося їх привабити минулого разу, пояснили у експертному середовищі. Потенційні інвестори засумнівалися в, можна сказати, в інвестиційній привабливості самої об'єкта, чи можливо на ньому отримувати той очікуваний прибуток, який вони для себе бажають в результаті. Попередній аукціон з продажу об'єднаної гірничо-хімічної компанії, призначений на 31 серпня, скасували, оскільки після перевірки до торгів могли допустити лише одного учасника. Решта двоє подали неповний пакет документів. Цікаво, що усі три компанії у ЗМІ пов'язують з Дмитром Фірташем, титановий бізнес якого нещодавно потрапив під санкції. Беззаперечний вплив олігарха на майбутнє об'єднаної гірничо-хімічної компанії підтверджують і експерти. То давайте не забувати, що окрім Фірташа, надзвичайна зацікавленість в цьому об'єкті є у росіян. Ми є конкурентами Російської Федерації на ринку титанових руд. Простіше купити конкурента і знищити виробництво, аніж конкурувати ціною, якістю. Приватизація ОГХК – питання національної безпеки України, переконують експерти. Якщо стратегічне підприємство потрапить не в ті руки, його можуть знищити. Навіть якщо хтось прийде незалежно Фірташа, Фірташ піде до цієї компанії і вже перекупить в них і заплатить їм. Треба було ставити стратегічне питання по створенню цієї галузі і інвестуванню у галузь і виробництву кінцевої продукції. От тоді, якби такий інвестор знайшовся, який вміє це робити, який має виходи на світові ринки, який поставляє продукцію. Безсумнівно, Росія зацікавлена у контролі над ОГХК і забезпеченні себе сировиною. Нещодавно стало відомо, що об'єднана гірничо-хімічна компанія як мінімум з 2019 року експортувала сировину найбільшому російському виробнику титану ВСМПО «Авісма», який нині в Україні під санкціями. У розпорядженні журналістів опинилися документи, що підтверджують поставки. Об'єднана гірничо-хімічна компанія реалізує продукцію у понад 30 країнах світу і є одним з найбільших в світі виробників титанової сировини, займаючи 4% світового ринку. Митниця під обшуками. У перший день вересня співробітники СБУ та ДБР провели обшуки на двох митних постах у Рівненській області. Слідство цікавлять дані про митне оформлення автомобілів у 2017-2020 роках. В Рівненській держмитслужбі повідомляють, що вилучали документи по 25 деклараціях. Ексклюзивна спецтехніка на вітчизняному ринку. Київський машинобудівний завод першим в Україні розпочав виробництво автокранів, який має чимало переваг та здатний працювати в надскладних умовах. Детальніше про новинку машинобудівної галузі дивіться далі.
Унікальна і надважлива подія для всієї машинобудівної галузі країни. Київський машинобудівний завод, попри складну ситуацію на ринку, почав виробництво високоякісної вітчизняної спецтехніки українських автокранів КМЗ-2540. Це надійна та безпечна спецтехніка, яка може працювати в особливо складних умовах висотності та при обмеженні доступу до об'єкта переміщення, там, де використання інших автокранів стає неможливим. Наш кран имеет как технические преимущества, так и, извините, политические. Потому что технические преимущества, о которых я упоминал ранее, это U-образная стрела, это современная конструкция, это довольно надежное практичное шасси, в основе которого он построен. Так и политически, что это полностью украинский кран, который адаптирован для работы в наших условиях, который выпускает украинская компания для украинского потребителя. В наших современных реалиях это важно. Новий автокран вантажопідйомністю в 25 тонн, оснащений стрілою в 40 метрів. Має двигуни екологічного стандарту Євро-5 та ідеально підходить для виконання будівельних, навантажувально-розвантажувальних та кар'єрних робіт. Виробництво та збір автокрану відбувається в Україні, що є великою перевагою на ринку, каже директор компанії Євген Молодчик. Адже в нашій державі за більш ніж 10 років не збудували жодного автокрану. Очень важным моментом является то, что мы, наши краны, они находятся в наличии у нас. То есть мы готовы их предоставить клиенту в необходимое время. Поскольку мы находимся здесь, во-первых, можем предоставить эту продукцию сейчас, а во-вторых, любые, не дай бог, технические заминки, которых, я надеюсь, в нашей продукции не будет, они могут устраняться по месту и очень оперативно. Характерними рисами автокрану КМЗ-2530 є надійність та система безпеки, яка містить ефективний захист від перевантаження та гідравлічний механізм гальмування. Новим осередком афганських дипломатичних місій стане столиця Катару – Доха. Туди планують перенести свої офіційні установи деякі країни та офіс НАТО. Після того, як покинули захоплений талібами Кабул. У самому Афганістані ситуація погіршується з кожним днем, а до зими, попереджає ООН, може настати гуманітарна катастрофа. Подробиці – далі. Продовження військової операції в Афганістані не відповідало інтересам Сполучених Штатів. Про таке заявив президент Джо Байден у зверненні до нації, присвяченому завершенню афганської кампанії. За два тижні евакуації в захоплені талібами країни лише американські літаки вивезли понад 120 тисяч людей. У тому, що відбувається, та трагічних наслідках і паніці, Байден винуватить свого попередника. Дональд Трамп підписав із талібами угоду, яка передбачала виведення американських військ до 1 травня, всього за кілька місяців після моєї інавгурації. І жодних вимог домовитися про мирний перехід влади з тодішнім афганським урядом у документі не було. Натомість був дозвіл випустити на свободу 5 тисяч в'язнів, і серед них були, зокрема, польові командири талібів, які, зрештою, і взяли Афганістан під свій контроль. Байден підкреслив те, що регуляторні війська покинули Афганістан, не означає кінець евакуації, додавши, Сполучені Штати мають достатньо важливі впливу, щоб змусити талібів виконати свої зобов'язання. Між тим, новим осередком дипломатичних місій в регіоні стане столиця Катару – Доха. Без міжнародної співпраці нам не впоратися з ситуацією, що склалася. Я особисто вважаю, що переговори з бойовиками неможливі. З іншого боку, поки в Афганістані триватиме нестабільність, ми не вирішимо жодної проблеми. Після відходу американців новим негласним лідером у регіоні може стати Китай. Таку думку висловлюють незалежні експерти. Адже Піднебесна межує з Афганістаном, до того ж країна багата на природні ресурси – золото, літій, мідь і залізну руду. Китай уже зараз є орієнтиром для талібів. Кілька тижнів тому саме в Пекіні відбулася перша офіційна зустріч з ватажками бойовиків. І відтак маємо нового глобального гравця в регіоні. Чи повторять китайці помилку британців, американців і росіян? Чи відправлять туди своїх солдатів, поки не зрозуміло. Та поки аналітики теоретизують, на сполох б'є Організація Об'єднаних Націй, що ближче до зими, то ймовірніша гуманітарна катастрофа, яка вже нависла над Афганістаном. За словами генсека ООН Антоніо Гутеріша, допомоги потребують 18 мільйонів афганців, майже половина населення. Точні цифри щодо термінових гуманітарних потреб і необхідного фінансування на найближчі 4 місяці ООН обіцяє назвати наступного тижня.
Нова швидкісна електрична залізниця з'явиться невдовзі. В Єгипті відповідну угоду підписав уряд країни. Нова дорога завдовжки 660 кілометрів з'єднає узбережжя Червоного та Середземного морів. Маршрут, який ще не збудований, уже назвали Суецьким каналом на колії. Адже ним рухатимуться як пасажирські, так і вантажні потяги. Роботи виконуватимуть три компанії, з-поміж них Siemens Mobility. Орієнтовні строки виконання – до 2027 року. За договором, після будівництва під ключ візьмуться за запуск експлуатацію щонайменше на найближчі 15 років. Ціна питання – 4,5 мільярди доларів. І на цьому наш випуск новин завершується, але інформаційний вечір на першому діловому продовжується, тож залишайтеся надалі з нами, аби завжди знати більше.